У надвірні відзначили другу річницю подій Революції Гідності. Надвірнянці почали збиратись біля будинку просвіти. Звідти пішою ходою рушили до стели Героям Небесної Сотні. Очолили колону ліцеїсти Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Вшанувати пам'ять мирних активістів Майдану зібрались очевидці Революції Гідності, учасники АТО, представники Народної самооборони, молодь району, представники влади та громадськість. Священнослужителі відправили поминальну панахиду за героями Майдану, а керівництво району та міста до підніжжя стели поклали квіти. Подвиг активістів змінив життя українців. Ми низько кланяємося вам, герої Небесної Сотні. Ми пам'ятаємо кожного з вас. Ми пам'ятаємо ті буремні дні, коли ви, не боячись, не сумніваючись, пішли вперед і віддали своє життя за те, щоб ми всі залишились і відроджували нашу націю. Тоді вже перші протести на столичному Майдані були підтримані і на Надвірнянщині. У просвіті утворився штаб, куди зносилось все необхідне для майданівців. До Києва почали відправлятись автобуси з надвірнянцями, а на головній площі району проводились акції протесту. Сьогодні про активних надвірнянців мало хто згадує, та їх прізвища варто знати, переконана заступник голови надвірнянської просвіти Ганна Мохнич. Корнієнко Марта Миколаївна, Срібна Аріадна Михайлівна, Середюк Любомира Михайлівна, Волотайко Ганна Дмитрівна, Волинська Леся Богданівна, Зузанська Ганна Михайлівна, Кипешук Любов Павлівна, Зварчук Наталія Яремівна та працівники музею Іринка і Юлянка, Бець Галина Мирославівна. І нам допомагали чоловіки. Я щиро висловлюю подяку Бурію Івану Миколайовичу, Яцур Ярославу Васильовичу, Зіновію Мирославовичу Андрійовичу та Івану Миколайовичу Гурмаку, які зуміли організувати і чергування чоловіків біля нас. Тому що коли були такі критичні дні, коли на Майдані проливалося найбільше крові, коли на Майдані були найбільші атаки, тоді найбільше людей їхало звідси і не боялися. Доленосні події кінця 2013-го, початку 2014-го років українці пам'ятатимуть довго. Мирні протести, криваві розгони, жорстокі вбивства у центрі столиці – для нас все це стало реальністю. Найбільшим болем, кажуть надвірнянці, є те, що досі не покарані вбивці Небесної Сотні. Проте Майдан не завершився, він тільки перемістився на схід, вважають учасники Революції Гідності. Тут стоять мої побратими Тарас Огринчук, Василь Білоус, люди, які Василь був взагалі в полоні тоді. Тарас був важко поранений 18 лютого. 18 лютого загинув наш сотник, я би навіть сказав не сотник, наш гетьман, тому що він керував десь сотнями Івано-Франківської області. І здавалося, все, перемога, все буде, все добре, все, ми вже будемо добре жити, але не так думав наш внутрішній, зовнішній ворог. Бо фактично Майдан не закінчився. Поїхали на схід. Ми пересунули його туди, на схід. Криваві події Революції Гідності вкотре пропустив крізь серце голова Надвірнянської районної ради Іван Гурмак. Йому до цього часу незрозуміла жорстокість та ненависть беркутівців до людей, мирних активістів. В тому, що вимоги Майдану не виконані, в країні процвітає корупція, не відбулось очищення влади, голова районної ради переконаний. Керівник району вважає, що дороговказом для українців є Небесна Сотня та герої російсько-української війни. Дуже важкий сьогодні день. Я не знаю, чогось мені дуже важко. Дуже важко зібратися з думками. Пропускаю знову це все через себе. Пам'ятаєте, я тут на Майдані казав вам такі слова провідника нації нашої, Степана Бандери, що ніщо не спинить ідею, час якої настав. То направду, але кожна революція, вона має ділиться на двоє. Один етап – це повалення влади, а другий етап – це формування нової. Ми доконали тільки в одному. Доконаний факт в тому, що ми звалили владу. Але ми помилилися в іншому, коли демократичним шляхом вибору, шляхом допустили до влади знову тих людей, представників олігархічних кланів,
не завжди українців. Хочу запевнити всіх вас, що жертва Героїв Небесної Сотні, чию пам'ять ми сьогодні вшановуємо, вона не має бути марною. І ми маємо кожен з нас застановитися на тому, що події двохрічної давнини, вони сьогодні дуже свіжі в нашій пам'яті. Але давайте згадаємо, як ми вшановуємо пам'ять вояків повстанської армії, січових стрільців, героїв крутянців. Це тільки спомин, це згадка. А зараз, коли ми кожен з нас наповнені подіями двохрічної давності, наповнені подіями війни, яка триває в Україні, давайте застановимося на тому, що ми мусимо зробити другий етап революції. Ми мусимо обрати гідну владу. Ту владу, яка не допустить подальшої корупції, тому що не основним моментом революції гідності це була євроінтеграція. Це було повалення режиму, це була боротьба з корупцією, це було очищення влади, згадаємо собі. Очищення і перезавантаження влади. Не відбулось в нас цього. Все ще за нами. І дороговказом кожному з нас має бути Небесна Сотня і герої російсько-української війни, які життя віддали за нас і за наше майбутнє. Під час заходу надвірнянці поіменно згадали усіх героїв Небесної Сотні, одночасно з озвученими іменами студенти Надвірнянського коледжу на дерево пам'яті розвісили 100 ангелів з прізвищами полеглих майданівців. Перший заступник голови райдержадміністрації Іван Тодорок подякував родинам героїв Небесної Сотні за патріотичне виховання своїх дітей. Ми мирні люди, але з діда прадіда ми зі зброєю в руках захищали і захищаємо свободу і незалежність нашої держави. Ми всі в неоціненному борзі перед батьками і матерями, які виростили і виховали істинних патріотів і справжніх синів і доньок нашої української держави. Що революція не закінчилась, переконаний і міський голова Зіновій Андрійович. Революція гідності не закінчується. Боротьба триває. Допоки навколішки в українських селах і містах ми зустрічаємо загиблих героїв. Допоки тимчасово російський агресор-окупант на східних рубежах зазіхає на українську землю. Допоки сиротіють діти і величним тягаром для наших матерів є довинний смуток. Втрата Криму та війна на сході України загартувала та об'єднала громадян у справжню українську націю, де немає фальші та зради. Українці продемонстрували, що за будь-якого режиму терпіти приниження не будуть.